класна мама фестивалю. Кажуть, що цей фестиваль для мам. А насправді він для всієї родини. Ходімо подивимо, що тут цікавого. Мама – професія цілодобова, без відпусток і вихідних. Але і мами іноді хочуть відпустити себе на волю. А де ще можуть повеселитися та відпочити херсонські мами, як не на ювілейному мама-фестивалі, що вже вп'ятеро сфарбував яскравими емоціями береги Дніпра. Як ти думаєш, тяжело бути мамою? Ещё би, уроки зробити з ребенком, в школу собери, банти завяжи. Бідняшки. Ну нічого, зато сьогодні повеселяться від душі. Уже хочу на это посмотреть. У нас с мамами наших эпикитсиков есть замечательная традиция. Два раза в год мы идем не в баню, мы едем на мама-фестиваль. Мы берем с собой пап, мы берем с собой детей, и мы тут очень хорошо проводим время. Нам здесь очень нравится, и мы не собираемся изменять наши традиции. Отличный отдых. Это практически 2-8 марта, только осенью. Первый раз приехали и очень довольны. Все очень нравится и все будет супер. Очень позитивный фестиваль, природа, веселье. Нам очень нравится. Звичайно, і маленькі моделі Happy Kids не змогли пропустити таку важливу подію. Це зайвий привід провести час разом з мамою. Вже не раз говорили, що моделі Happy Kids вміють не лише ходити подіумом. На мама-фестивалі продемонстрували усі свої таланти. Мене звати Саша, я рукодільниця. Я люблю шити, рисувати, учусь вязати. Здесь для мене настоящий рай. Пойдемте знайомитися з мастерами. Сейчас мы манкой засыпаем картинки. Дети выбирают сами и фрагментами засыпают, получается, разными цветами. Развивает мелкую моторику, также фантазия. Как вы видите, все картинки дети разрисовывают своими цветами. Ну, как бы, всеобщее развитие. Детям это очень нравится. На гостей мама-фестивалю чекало багато сюрпризів. Фотозони, майстер-класи, цікаві ігри та навіть ляльковий театр. Гості змогли познайомитися з найкращими танцювальними та вокальними колективами міста. Організаторам вдалося створити справді святкову атмосферу. Спасибо большое всем, кто приехал на мама-фестиваль. Сегодня, что удивительно, очень много маленьких деточек. Они крошечные. И самому маленькому ребенку сегодня всего лишь 1 месяц. Ребята, вы крутые. Спасибо, что вы приехали к нам. Мама-фестиваль любит вас и всегда ждет. Маленькі україночки та леді в стилі ретро додали модних відтінків у загальну палітру свята. Ми б не були моделями, якщо б не підготовили показ. Бігуді, давай розкручувай. Ой, точно. Тече вода, тече швидка вода, тече вода. І не дай літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче її блакитна крика. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей. Ще одна несподіванка, яка чекала на гостей – знайомство з херсонськими близнюками. Я Настя. А я Віка. Ми сестри. Ми дуже різні. Але тут є абсолютно одинакові братья і сестри. Добро пожаловать на фестиваль близнецов. Я Данил. Кирилл. Ми любимо все робити вместе. Ми любимо гуляти і кушати. Ми любимо участвувати в параді близнецов. Хто б міг подумати, що в Херсоні так багато однакових хлопчиків та дівчат? Чи не зовсім однакових? Моделі Happy Kids вирішили познайомитися з учасниками параду близнюків ближче. У мене дуже багато братів і сестер, але близнецов і близняшок нету. А тут я познайомилася з братями Говорун. Привіт, ребята! Привіт! Сколько вам лет? 10. О, вы в один голос отвечаете даже? Чем вы занимаетесь? Бальными танцами. О, прикольно. Может, вместе станцуем? Нет, у нас здесь партнерши. Очень жаль. А чем вы любите заниматься? Кататься на роликах, на велосипедах, на лыжах. До речі, хоча мама-фестиваль присвячений мамам, на ньому знайдеться місце для усіх членів родини. Головне серед веселищів маму не загубити. Мама!
Чего ты кричишь? Мама потеряла? Я ничего не потеряла, просто боюсь, чтобы маму не потерять. Я видела тут одних мам, но они все в краске. Не пойму, где чья? Клас, пойду ее наругаю. Найцікавіше організатори приберегли на останок. На учасників та гостей фестивалю чекала незвичайна кольорова битва. А у нас сьогодні будуть краски Холі. Знаєте, що це таке? Праздник Холі прийшов із Індії. Його празднують один раз в год. А у нас завжди, коли хоче душа. У повсякденному житті за таке від мами можна отримати на горіхи. Але точно не на мама-фестивалі. О, да, в прошлый раз еле футболку от этих красок отстирала. А я платье. Мама-фестиваль розфарбував навколишній світ яскравими фарбами у прямому і переносному сенсі. Мамам, татам та дітям точно буде що пригадати до наступного свята у колі родини. Ми поїдемо додому, останемося тут, на мама-фестивалі. Жить!